Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене дійшли руки, нарешті, замінити манометр на своїй насосній станції. Досить давно він вже не працює, він весь там запітнів. Буду його міняти на новенький. Отакий от манометр взяв. Тут і температура, і... Ну, який був. Температура тут, в принципі, ні до чого, але такий був. Ще мені знадобиться паста, пакля, ключ, яким я буду відкручувати його. І насос. Насос, яким я потім буду наганяти одну чи півтори атмосфери в бачок. Це треба робити регулярно, тому що насосна станція буде часто включатися і, відповідно, швидше вийде з ладу. В самому бачку при спущеній воді повинна бути десь від 1 до 1,8 атмосфер, в залежності від того, на який вона починає включатися, скільки атмосфер в насосній станції вона починає включатися. Там є якась градація певна. Ну, я качаю десь 1,2 в середньому. Цього, в принципі, достатньо. І раз в місяць приблизно це я роблю, тому що тиск потрошку падає і насосна станція включається часто, а це погано. От. Тому будемо починати. Значить, сам манометр у мене 6 см в діаметрі, тому якби тут заваджає ця головешка, будемо її зараз знімати. Так його просто не викрутиш ніяк. Буду знімати і накручувати вже потім. Можна брати трошки менший, ну меншого я ж кажу, був який був, взяв, зараз буду його міняти. Значить, перше, обов'язково спускаємо воду, вимикаємо насосну станцію з мережі, спускаємо воду в кранах, щоб тиск упав, і потім починаємо відкручувати. Поїхали! Трошки води має збігти. Гарно використовувати ключ. Бачите, як у мене він конусом отак от. До речі, я забув перекрити кран, тоді б менше води стекло. Да, цей манометр прослужив уже багато років, і він вийшов з ладу. Прийшов час його замінити. Діаметр практично такий самий. Відповідно, повинен встати. Все, готово. Тепер прикручуємо назад наші мізки.
Тепер, коли я все закрутив, відкриваємо зразу кран, відкачуємо грушу. Отут у нас знаходиться діпель. Сюди приєднуємо насос. Насос у мене електричний. Накручуємо. Можна ножний використовувати, я довго використовував ножний, поки в мене не було такого. Зараз у мене тут пів атмосфери, це замало. Треба ще майже атмосфери не вистачає. Під'єдную в мене тут прикурювач з іншого боку. Машину заводити не буду зараз. Використаю рівера. В рівері у мене 43% ще. Дуже зручно. Підніс, прикурювач. Будь-що можна накачати. Нажимаємо кнопочку і чекаємо, поки у нас підніметься десь до 1,3-1,2 атмосфери. Ну так, у нас тиск піднявся. Десь 1,2-1,3 приблизно атмосфери. На цьому все. Викручуємо тут швиденько. Оп. І заглушечку ставимо. Значить, насосна станція у мене італійська, Педрова. Уже працює шостий рік. Почався шостий рік. Стоїть тут в сирості, в цьому, всьому. Трошки ржавіє, але справно працює. Взагалі ні разу ще нічого не робилося. Тільки підкачую тиск. І, в принципі, все. Поливаю дуже багато. Влітку. Ось у мене труба на вулицю пішла. Ось сюди вихід іде. Поливаю дуже багато. І ніякого ремонту вона ще не бачила. Тобто, дуже я задоволений ним. Цією станцією. 50 літрів бачок. Дуже зручно, що коли світло вимикають, а вимикають його дуже часто, зараз його також немає, уже у нас десь добу немає світла. От, як ми справляємося з цим, я вам розкажу трошки згодом. Тому гарно, що є бак, і якби тиску цього баку на деякий час вистачає. Потім я заводжу генератор, підкачав ще трошечки буквально. Тут буквально хвилина чи менше навіть вона підкачала і знову хватає, навіть на півдня нам вистачає цих 50 літрів. Ну, якщо не використовувати там унітази, просто руки мити там туди-сюди, то вистачає. А на унітази, звичайно, там у нас стоїть відро, яке ми зливаємо. Або треба піти завести генератор, щоб це все діло підкачалося. Ну, от таким от чином ми сьогодні замінили манометр. Я сподіваюся, це комусь допоможе. Тепер, що нам потрібно? Потрібно під'єднати в мережу. Мережа у нас зараз пуста, тому я зараз під'єднаю до генератора. Заодно покажу, яким генератором я користуюсь. Значить, тут пусковий ток. Ну, пускові токи взагалі насправді досить великі. Пише, що 1,1 номінальна, а так, типу, пусковий 1300, але по факту, мабуть, і більше, але у мене генератор всього-навсього на 2 кВт, і він, в принципі, спокійнісінько запускає цю насосну станцію. І не тільки її, в принципі, у мене на весь будинок один маленький генератор, зараз я вам покажу, на 2 кВт. Номінально навіть 1,6, 2 максимально пікова. І так, нам лишилося підкачати воду, для цього використовуємо генератор. Показую, як це відбувається. Відкриваємо підсос, подача пального і заводимо. Чекаємо, поки він трошки прогріється. Трошки зарано я прибрав. Трошки дамо йому прогрітися і під'єднаємося. В ньому є два положення: черепаха і заєць. Якщо більш потужний споживач. Наразі у нас досить потужний 1,3, тому запускаємо. Так. Насосна станція запущена.
2,5 атмосферах вона зупинилася. Норма. Включаємо генератора. Глушимо його. Але насправді не завжди вона запускається так просто. Від цього генератора є якісь нюанси певні. Ну і перший нюанс – це, звичайно, високі пускові токи. Не треба зважати на те, що це нормально. Це не є нормально. Треба запас в рази більший по генератору, якщо ви хочете запускати насосну станцію. Але ще є такі штуки, я собі хочу таку придбати. Це плавний запуск насоса. Спеціальний блок. Я до цього вже підходжу, що треба це зробити, тому що я часто запускаю від генератора і не завжди він запускає. Є такі моменти, коли він чомусь не хоче запускати. Можливо, тиск не той, є якісь нюанси. А ця штука з плавним запуском, вона, звичайно, буде спасати дуже ситуацію. Коротше, ми вчимося виживати в нинішніх реаліях, тому все модернізуємо потроху. Оце тепер мій незамінний помічник в домогосподарстві. В принципі, він нам зараз дуже допомагає. Ну, у наступних відео я спробую, якщо вам це цікаво, показати, як ми виживаємо в домі без світла, тривалі терміни на генераторі, що у нас від нього працює. Всього-навсього 2-кіловатний генератор, він дуже економний, в нього витрата. Давайте все це по порядку в наступних відео. Це відео було про заміну манометра на насосній станції. А все інше, якщо вам буде цікаво, обов'язково зніму і поділюсь своїм досвідом. Наразі все. До зустрічі. Па-па.